Історія футбольного клубу «Дніпро» у книгах, фотографіях, програмках матчів, медалях та кубках чемпіонатів. В історичному музеї відкрилася виставка, присвячена столітньому ювілею легендарного клубу. Організаторам вдалося зібрати більше півсотні експонатів, переважно з приватних колекцій. Є на виставці й унікальні та ексклюзивні речі, які публіка побачить вперше. Найяскравішими сторінками футбольної історії мандрувала і наша знімальна група. На виставці, присвяченій століттю ФК «Дніпро», понад 150 унікальних фотографій. На них відображено кожен рік існування команди – з 10-х років минулого століття аж до наших днів. А ще значки, програмки матчів та повне зібрання клубних медалей 70-80-х років. На видному місці – колекція футбольних шарфів. Ось цей, наприклад, унікальний, каже організатор виставки Дмитро Москаленко. Найперший шарф ФК «Дніпро» – 1987 рік. Таких залишилось усього кілька одиниць. З гордістю показує і ігрову форму легендарних футболістів. Її впродовж 30 років зберігали на стадіоні «Метеор» вболівальники команди. Ось це найнастояща форма, ті самі ігри. Игровые футболки, в которых играли футболисты Днепра в середине 80-х годов. Примерно это 85-86 год, 8-й номер Геннадия Литовченко, 11-й номер Олега Тарана. А ось ще одна родзинка виставки – програмка матчу «Дніпро-Бенфіка» з підписом легендарного Ейсебіо. Ейсебіо – це, ну, скажімо так, всі знають Кріштіану Рональдо. Так от для людей 60-х, 70-х – це, може бути, був навіть більше, ніж Кріштіану Рональдо. От, він був в нашому місті, коли «Бенфіка» грала з Дніпром, і от вдалося тоді одному із колекціонерів взяти у нього автограф. Більшість експонатів з приватних колекцій. Вони вперше представлені широкій публіці. Є тут чимало речей із особистого зібрання відомого футболіста Олександра Лисенка. Він був у складі Дніпра, коли той виграв свій перший чемпіонат у 83-му. Чоловік не приховує емоцій. Ця виставка повернула його у славетне минуле. Ту фотографію всі пам'ятають. Спомнили першу гру «Трабзонспор», коли ми грали європейським кубком. Ігри, всі все спам'ятають. Біля однієї з фотографій не втримує сліз і ось ця жінка. Це донька одного з футболістів, що грала за Дніпро аж у 39-му. Принесла у подарунок книги та фотографії, яких немає у колекціях організатора. Олег Сапольський, Лариса Валентина. От мій папа. Олег Сапольський Валентин Ніколаєвич. Я принесла в подарок музею некоторі афіші. Планувалось, що виставка триватиме до 14 листопада, та через неабиякий інтерес відвідувачів її вирішили продовжити до 24 числа. Юлія Кочет, Євген Хисний. Новини 11 каналу.